Ужгородські карпатівки в першій грі чемпіонату здолали херсонську дніпрянку. Гра проти бронзового призера минулого сезону видалася напруженою. На початку матчу суперниці мали декілька чудових нагод швидко збільшити рахунок на свою користь. Однак відмінна гра Наталії Гайович стала на заваді. Не все виходило в нападі і в карпатівок. За перші 10 хвилин обидві команди зуміли забити тільки 5 м'ячів. Всередині тайму херсонські гандболістки за рахунок швидких контратак повели в рахунку. Однак до кінця першої половини зустрічі ужгородки за рахунок вдалих комбінацій зуміли наздогнати та збільшити свою перевагу. Тайм закінчився з рахунком 12-7 на користь карпатівок. Початок виявився тяжким, ми щось довго не могли забити м'ячі, особливо у першому таймі. Добре, що у другому таймі дівчата трошки якби розкичугарились і набрали трошки ходу, забили хороші м'ячі. У другому таймі дніпрянка намагалась грати агресивніше і спробувала скоротити відставання. Проте ужгородські гандболістки грали чіткіше і збільшували своє домінування на полі. У підсумку 28-17 на користь ужгородських Карпат – це перша перемога в сезоні. Валерій Войнолович грою підопічних задоволений, хоча й зізнається, що не все вдалося реалізувати. Була просто розслабленість, тому що дівчатки посчитали, що не грає, можна виграти Херсона. Херсон завжди був для Ужгорода камнем припоставлення. Завжди м'яч, два, бойня була до останньої хвилини. Наставник херсонської дніпрянки зазначив, команда боролась до останнього, однак втрата у міжсезоння провідних гравчинь сильно позначилась на грі. Ми в міжсезоні потеряли трьох ведучих гравців стартового составу прошлого сезону. Це Вікторія Бельмас, уїхала грати в Польщу, вхожу. Це Анастасія Метельська, наш лідер серед гравців второї лінії, уїхала в Турцію, теж грає в вищій турецькій лігі, в основному составі в команді Трабзону. Вот. І багатолітній наш капітан команди Дар'я Шум закінчила грати. Зі слів тренера, фінансування херсонського клубу зараз мізерне, через це дівчата покидають клуб. Інша ситуація в ужгородських Карпатах. Керівництво клубу цьогоріч розраховує на чергове чемпіонство і тому зі свого боку намагається створити для команди найкращі умови. Справа тільки за дівчатами. Рівень підготовки команди показали, що Карпати сьогодні досить потужні, але все буде визначатися завтра з галичанкою. Ну і зрозуміло, основне це буде через неділю. А з ангільським клубом будемо вирішувати Єврокубки. Нині Карпати в принциповому матчі зустрінуться з галичанкою, а вже через тиждень 18 та 19 жовтня ужгородки розпочнуть боротьбу за Кубок ЄГФ. Обидва матчі проти лондонської Олімпії пройдуть в спорткомплексі «Карпати-Арена».